У вінницьких школах пролунав останній дзвоник. Свято відбулось онлайн. 11-класниця Дар'я Літвінова планувала на свято останнього дзвоника одягнути банти і мережевий фартух. Але сьогодні відчуття свята немає. Разом із кількома однокласниками спостерігає за дійством через екран ноутбука. Немає якогось відчуття, що ми закінчили справді школу. Що далі університет, доросле життя, хочеться знову повернутися в школу, сидіти на уроках. Не такого прощання зі школою хотілося і Насті Швець із 4-го ліцею. Каже, з однокласницями не раз обговорювали дизайн випускних суконь та що одягнуть на свято останнього дзвоника. Втім, що цей день зіпсує війна, не очікував ніхто. Засмучена тим, що я не можу побачити всіх однокласників на протязі такого великого часу, через те, що всі в різних куточках світу. Шестеро випускників зібралися разом, аби відчути атмосферу свята. Спершу слухають привітання від учителів, переглядають відеокліп, опісля – напутнє слово класного керівника. Щоб на довгій життєвій ниві завжди у вас був хліб і сіль. Привітати дітей із закінченням школи прийшла голова батьківського комітету та мама випускниці Ольга Панаріна. Жінка розповідає, це друга випускниця в родині і перший досвід – онлайн-святкування. Останній дзвоник для моєї дитини все-таки є останній дзвоник і бажаємо свята, і воно буде. Класний керівник 11-го В-класу Людмила Тісовська сьогодні прийшла до школи. У Вінницькому ліцеї номер 4 працює 18 років. Каже, це її третій випуск 11-класників. Попри дистанційне навчання, розповідає, вдалося згуртувати учнів. Не дивлячись на те, що спочатку коронавірус, а зараз війна, діти стають як єдине ціле, стають повністю цілком монолітом. Шестеро учнів класу через повномасштабну війну в Україні наразі за кордоном. З однокласниками та класною керівничкою сьогодні теж на відеозв'язку. У цьому відеоролику випускники пригадують шкільні роки та дякують своїм вчителям. Щиро хочемо виправдати ваші надії і досягти тих висот, до яких ви нас підштовхували всіма силами. Попри онлайн-святкування, шкільний вальс все ж станцювали. Цьогоріч у 4-му ліцеї з 3 11-х класів випустилося 92 учні, говорить директорка навчального закладу Ольга Важова. Серед них є і переселенці. Я хочу подякувати так само усім учням за те, що вони не стояли осторонь, допомагали, підтримували один одного. Для випускників лунає останній дзвоник. Я вас люблю, до зустрічі, все буде Україна! Загалом цього року у Вінниці 2034 випускники 11-х класів та понад 3300 9-х класів. Наталя Колодій, Руслана Ткачук, Андрій Нестеров та Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.